Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події четверга найближчим часом розповідатимуть наші журналісти. Купальний сезон на старті. 1 червня на Дніпропетровщині мають відкритися пляжі. Карантинний ланцюг розривають і церкви. Служби вже проводити можна, однак за умови не більше однієї людини на 10 квадратів. Дорогі вітаміни. У півтора рази зросла в ціні полуниця у Дніпрі порівняно з минулорічною весною. Під Нікополем на місці обваленого мосту через затоку Каховського водосховища встановили понтонну переправу. Не в басейні, а на стадіоні дніпровські ватерполісти виходять з карантину. І тепер про ці та інші події більш детально. Залізниця оживає. Укрзалізниця відкрила продаж квитків ще на 12 поїздів. Квитки можна придбати через офіційний сайт та в залізничних касах, повідомили в компанії. Продаж відкрито на 50% місць. Пасажири допускатимуться до поїздів виключно в масках. Температуру мірятимуть при перевірці квитків у потягах Інтерсіті та при посадці у нічних поїздах. Крім того, забезпечать санобробку вагонів до та після кожного рейсу. Укрзалізниця вже відкрила продаж квитків на 5 швидкісних поїздів «Інтерсіті» та на 9 нічних поїздів. Всі вони почнуть курсувати з 1 червня. Дніпряни зможуть дістатися до столиці потягом «Дніпро-Київ». Поки що він курсуватиме через день. Глобальний план виходу України з кризи. Перш ніж його затвердити, влада готова до публічного обговорення, зазначив очільник Кабміну Денис Шмигаль. Писали стратегію понад місяць, залучили майже сотню найкращих аналітичних центрів країни, десятки компаній та бізнес-асоціацій. У програмі виходу із кризи більше ніж 200 заходів. Вони розраховані для 6 секторів – промисловість, сільське господарство, енергетика, транспорт, інформаційно-комунікаційні технології та сфера послуг. Після зібраних відгуків і пропозицій антикризовий план подадуть до Верховної Ради. В першу чергу постраждали сектори, які пов'язані з туризмом, з ресторанно-готельним бізнесом, тому що зрозуміло, що всі точки були закриті максимально для того, щоб обмежити контакти людей. Наступні – це транспорт. Також ми всі знаємо про обмеження серйозні транспорту, в тому числі і особливо авіаперевезення, які практично скоротилися і обмежилися тільки вантажними перевезеннями. Але постраждали також практично всі сектора через скорочення загальноділової активності. Карантинний ланцюг розривають і церкви. Служби вже проводити можна, однак за умови не більше однієї людини на 10 квадратних метрів. І знову ж таки у масках і рукавичках. І хоча віряни скучили за молитвою у храмі, священники призвичаються до пом'якшених умов обережно. Поки що від молебнів онлайн не відмовляються. Більше знає наша Марія Бондар. Слава Владиці нашу, Богородицю Пресну Діву Марію. Богослужіння не наживо, а онлайн. Саме так дистанційно і понині проводить службу отець Василь. Каже, у карантин греко-католицька церква була зачинена для вірян. Молитися можна було тільки дистанційно. Не наважується скасовувати це правило й сьогодні, після спрощення суворих карантинних обмежень. Хоча за новими правилами проводити месу вже можна і в храмі. Щоправда, у масці, рукавичках та зберігаючи дистанцію. Якщо людина хоче прийти до Бога, а я думаю, як людина йде в храм, то вона вже, це та людина, яка шукає Бога. Ми так стараємося зробити, щоб у нас, якщо людина прийде без нічого, то в нас є такі дежурні рукавички, тобто вони тут є, і так само і маски. Ну, не багато так багато, але я думаю, що от скільки може прийти таких людей, ну, от забув вдома, буває таке, так? Чи просто нема, так? Ну, то тоді в нас є такі, що ми видаємо так безплатно. З обережністю до пом'якшених умов карантину адаптуються і в мечеті. У карантин мусульмани пропустили благословенний місяць Рамадан. Та навіть і зараз, після послаблення, змушені пропускати п'ятничні молитви. Адже зазвичай на них збираються до 200 вірян. Аби нікого не наражати на небезпеку від таких масових молитв, у мечеті вирішили поки що відмовитися. Зараз, коли віруючі
реально соскучились за молитвой, за этим домом, за обрядами, которые они привыкли делать и каждый день. Они начинают возвращаться в мечеть. И сдержать их сегодня намного сложнее. Почему? Потому что ведь есть определенные послабления, да, и мы понимаем, что нам уже можно собираться. Но здесь нужна социальная дистанция, здесь нужно не больше одного человека на 10 квадратных метров, но каждый думает, что ему уже можно идти в мечеть. Не наважуються остаточно переходити до адаптивного карантину і в православних церквах. Вважають, краще ще трохи зачекати, поки захворюваність зовсім зійде на нівець. А до Бога можна звертатися і сидячи вдома, бо сильна та молитва, яка в серці. Марія Бондар, Кристина Малікова, Євген Коденцов та Олександр Вернигоров. Open News, телеканал «Відкритий». З уламком біля серця військовий батальйону патрульної поліції особливого призначення «Луганськ-1», який потрапив до лікарні Мечникова з вибуховим пораненням, йде на поправку. Лікарі провели бійцю кілька операцій. З черевної порожнини викачали понад півлітра крові, які накопичилися після поранення. Наразі військовий почуває себе добре та планує повернутися до служби. Ми дуже раді, що спустя кілька днів після операції Сергій, он встает в строй, хочет домой. Мы его активно готовим к выписке, к выздоровлению. Именно такие полицейские нужны нашей стране. Настоящие, сильные, героические, лучшие представители. Герои являются все, кто защищает свою страну. Не имеет значения, где он находится. Он защищает интересы своей страны. Хоть это погоны, хоть это медицинский халат. Также другие сферы. Чувствую себя отлично, готов встать в строй. Слава Украине! Купальний сезон на старті. 1 червня на Дніпропетровщині мають відкритися пляжі. Однак лише ті, які мають санітарні паспорти та будуть дотримуватися нових карантинних правил. У регіоні визначено 13 офіційних зон відпочинку на воді. До того ж, спеціалісти підтвердили, водна стихія разом із сонячним промінням знищує збудник коронавірусної хвороби. На міському пляжі повинно бути обов'язково рятувальна станція, медичний пункт. Щорічно прибережна зона, тобто сам пляж, повинен відсипатися чистим піском, встановлюватися урни, функціонувати обов'язково туалети, встановлюються душові, ногомийки, питні фонтанчики. Це все якби потребує відповідних фінансових витрат і повинно своєчасно якби проводитись. Саме нестихійне визначення місця для купання укладає договори з рятувальними службами, які мають водолазів. Це в обов'язковому порядку. Це кожен пляж має це зробити на час купального сезону. Вітаміни за дорого. У півтора рази зросла в ціні полуниця у Дніпрі порівняно з минулорічною весною. Ціни кусаються, кажуть покупці, однак ягоду все одно беруть. За кілограм продавці просять щонайменше 60 гривень, а на початку сезону полуниця коштувала аж понад сотню гривень. Однак це поки що теплична ягода, ґрунтова поспіє в червні. Чи варто розраховувати на цінове піке в розпал сезону, дізнавалася наша Вікторія Вахрушина. Через прохолодну погоду ягідний сезон в Україні не надто активний. Однак на ринках Дніпра все ж можна купити полуницю. Вона велика, стигла та поки що дорога. Полуничка у нас нікопольська, вона дуже вкусна, домашня, без нітратів. Ну, по ціні вона трохи дорога, але що поділати. Ціна за полуницю сьогодні стартує від 60 гривень за кілограм. Однак можна взяти і за дорого – за 80 і вище. А на початку сезону за кіло просили понад сотню гривень. Це в півтора рази дорожче, ніж у 2019-му, підрахували експерти. На сьогодні бачимо ціни 65 середні на цінницю садову відкритого ґрунту проти 40 гривень того року. Це вже можна казати півтора рази цінами вищими. Дніпряни полуницю купують, однак з обережністю. Кажуть, ціни в цьому сезоні кусаються. Беру перший раз, ну не знаю, буду я брати чи ні. Попробую вдома, а потім посмотримо, як воно буде. Немножко дороговато. Ну, в принципі, воно спробує все одно падати сезон. Пойде і упаде. Однак експерти не радять розраховувати на дешеву полуницю, навіть у розпал сезону. Вона буде дешевшувати, звісно. Але очікувати, що ми купимо там за 30, за 20 гривень цю ягоду,
гуртом навіть в розпал сезону. Я не знаю, чи воно так буде. Щорічно Україна збирає в сезон понад 50 тисяч тонн полуниці. Цьогоріч через нестабільну і дощову весну врожай менший. Позначилася погода і на присмаку ягоди. Через брак сонця полуниця не така солодка. Сильно сладка, як такової, ще нету клубники. Та сладка буде, коли вона піде в ґрунті. Вот своя, без теплицы. Ну, а парниковая она сладкая не бывает. Но, тем не менее, она кушаешь, она не стеклянная. Вона приємна на вкус, вкус клубники. Однак яка полуниця на смак, має значення і сорт. Сладка і кисла – це залежить від сорту, різні сорти. Бувають трохи кислі, бувають послаже. Це від сорту залежить клубника. Не втрималися перед полуничною спокусою, ми придбали і скуштували. За такий невеличкий контейнер сплатили 70 гривень. Тож сподіваємося, коли в першій декаді червня поспіє полуниця грунтова, ціни хоч трохи присядуть. Головне – не прогавити. Адже полуниця, як з'являється несподівано, так само раптово і зникає. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Весна на фініші, а на вулиці все ніяк не розпогодиться. Дощова погода позначається і на ситуації на дорогах. Водії втрачають пильність і не враховують шлях гальмування на мокрому асфальті. Складнощі в управлінні автівкою додають і запітнілі вікна. Як результат – аварія. З початку травня у Дніпрі сталося майже 400 автотрощ. І тільки за останні два дні, після погіршення погодних умов – 45. Кількість ДТП збільшується через те, що водії не завжди встигають прилаштуватись під нові погодні умови. Так швидкість часто не зменшують, а як ми розуміємо, що вже на мокрому асфальті, на дорожньому покритті щеплення буде гірше, тому треба реагувати відповідно на зміни погодних умов і на туман, і, звичайно, що на дощ. Дочекалися. На Дніпропетровщині капітально ремонтують дорогу Васильківка-Миколаївка. Ремонт автошляху, який з'єднує село Миколаївка на Васильківщині з райцентром, розділили на декілька етапів. Торік підрядники оновили майже 8 кілометрів дороги. Наразі техніка працює між селами Артемівка та Дубовики. Тут же уклали верхній шар асфальту на ділянці довжиною 4,5 кілометри. Залишилося зробити трохи більше кілометра та нанести розмітку. Загалом цьогоріч коштом обласного бюджету планують побудувати 100 кілометрів доріг. Практично добратися до районного центру було неможливо. Рейсові автобуси, це швидкі допомоги, пожежні машини. Це з великим трудом приїжджали на територію громади. Зараз вже зроблено тут 13,5 кілометрів. Якщо раніше ми добиралися до районного центру 40 хвилин з трудом, то зараз це 10-15 хвилин і ми можемо дістатися райцентру. Сотні дзвінків на день. Їх приймає унікальна диспетчерська служба, яка працює в Кам'янському. Мешканці міста можуть отримати будь-яку інформацію про роботу комунальних служб та повідомити про аварійні ситуації, затримку транспорту чи ДТП. Проконсультують там і про коронавірус. Працює диспетчерська служба цілодобово. Її роботу бачили наші кореспонденти. Викликати комунальні служби, звернутися по допомогу до рятувальників чи поліції – усе це можна зробити за єдиним номером. У Кам'янському вже 4 роки працює унікальна диспетчерська служба. Її фахівці цілодобово надають городянам будь-яку необхідну інформацію, а від мешканців оперативно дізнаються про аварійні ситуації. Основна маса дзвінків – це, звісно, по аварійним ситуаціям. Ми переадресовуємо їх на аварійну службу. Ну, також є дзвінки на отлов бродячих животних, і на якийсь покос трави, на відкриті люки. Ну, а взагалі, як би, дзвонять по всім питанням. Нам іноді плутається служба 911. Понад рік на зв'язку з мешканцями Кам'янського – диспетчерка Олександра. Спочатку розповідає, було важко, але з часом, каже, напрацювала навички. Тепер городянам надає будь-яку інформацію миттєво. 17-й будинок? Там у вас планові роботи Дніпровські електричні мережі проводять до 19:00. В тебе один дзвінок може по каналізації бути, а другий дзвінок там зовсім по іншому питанню. Треба дуже швидко перестроїтися, щоб відповісти на це питання. А ну, з досвідом воно все налагодилося. Ольга Мілюха також працює у диспетчерській службі вже не один рік. Каже, найбільше городян хвилюють транспортні проблеми, цікавляться і графіком руху. Зазвичай люди налаштовані дуже позитивно, але інколи бувають різні люди. Створили диспетчерську службу, щоб городяни могли у будь-який час доби дізнаватися інформацію про роботу міських служб
обслуговуючих компаній та контролювати їх. Ми якби накапливаємо всю інформацію у себе і подаємо вже в мерію непосередньо дані роботи всіх цих комунальних служб, непосередньо об ситуації в місті. Окрім того, на моніторах диспетчерської видно найбільш жваві перехрестя міста. У разі ДТП інформацію одразу отримує поліція. З кол-центру також керують і міськими табло руху, якими облаштовані зупинки. За допомогою спеціальних кнопок виклику спілкуватися з городянами можуть навіть у місцях очікування транспорту. Подібних диспетчерських, запевняють у Кам'янському, більше ніде немає. Спочатку 2020 року до операторів звернулися понад 80 тисяч городян. На лінію надійшло більше ніж 20 тисяч звернень, і на всі зреагували оперативно. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Встановлять вказівники, проведуть освітлення та облаштують інфраструктуру навколо. На території Дніпропетровщини понад 12 тисяч історичних об'єктів, понад півсотні пам'ятників національного значення і до 200 природних пам'яток. Майже жоден з цих об'єктів не відповідає міжнародним стандартам, зазначають представники обласної влади. Тому в регіоні започаткували проєкт із порядкування історичних місць. Ці дані потім використають для інформаційно-навігаційних стендів, які розмістять у громадах регіону. Інформація буде українською та англійською мовами. Пам'ятники архітектури, археологічні знахідки, історичні об'єкти – усе є у Дніпрі. Нещодавно профільне управління міськради організувало моніторинг історичних місць Дніпра. Усе для того, щоб зафіксувати та скласти перелік пам'яток міста. Про те, які об'єкти вважаються історичними пам'ятками та скільки їх зараз у Дніпрі, сьогодні поговоримо з начальницею управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міськради Надією Лиштвою. Вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, про моніторинг історичних місць, який відбувається зараз. Доброго дня. Ми моніторили місто, в принципі, кожен раз, коли виходили на об'єкт. А зараз ми це робимо з метою, ми його впровадили постійно, на постійній основі, кожен тиждень виходимо спеціалістами, тому що було в цьому році перезатверджено історико-архітектурний опорний план. До цього діяв історико-архітектурний опорний план 2007 року, пройшло багато вже років, 13, і багато що змінилось і в забудові, і в самих об'єктах. Якщо в 2007 році ми, в принципі, знали, і там була така категорія історичні, цінні історична забудова, то зараз за новими нормативами розбили на рядову і значну історичну забудову. І ще є така малоцінна історична забудова, тому моніторинг пам'ятки ми і так знаємо, їх у нас в місті, вони є в переліку, а ось оця рядова, як її розбили історичну забудову, як вона зараз виглядає, чи є до неї прибудови, надбудови, бо змінилось законодавство, це є метою моніторингу. Ходимо більше всередині кварталів, щоб дивитися, що відбувається там за червоною лінією забудови. Які об'єкти вважаються історичними пам'ятками і скільки їх зараз у Дніпрі? Пам'ятками вважаються, в принципі, тільки ті об'єкти, які занесені до списку, тобто затверджені рішенням або облдержадміністрації, або по Міністерством культури. Ще є пам'ятки національного значення, вони заносяться Кабінетом міністрів. Тому, в принципі, вони є пам'ятки, це є перелік, археології у нас близько 19, історії близько 150-200, бо там різниця через декомунізацію, через їх вводять, виводять, і пам'ятки архітектури – це 148 об'єктів. Наведіть приклади, які у Дніпрі є такі місця. Наприклад, ми можемо взяти будинок поля, в якому він жив, садиба на площі Соборній. Дуже багато років вважалось, це просто одноповерховий будинок, там, де був дитячий садок, його перебудовували. І оце десь у 2006-му, десь 7-му році були знайдені відповідні мапи, які доказували, що саме в цьому будинку жив Полі. Ми подавали на пам'ятку національного значення, оскільки ця особистість, вона рівня регіонального, допомагала всій області. Ну, Міністерство культури вирішило, що тільки місцевого значення, але, може, в подальшому будемо подавати документацію більш... Хоча була аргументація нормальна, робили і історичні відомості додавали. Якщо вже ми почали говорити про постать Олександра Поля, то, можливо, ви розкажете про те, як зараз тривають пошуки його могили. Хто цим займається і які результати? Займається цим Дніпровська археологічна експедиція, це Дніпровська філія –
Академії наук України. Вони мають всі відповідні дозволи, і розкопки ведуться як у будні дні, так і у вихідні. Зараз вже зняли перший шар там, де був такий шар культурний, можна сказати, на шаруванні колишнього парку відпочинку, який там був останнім часом, ну, радянським період. Потім зняли шар 50-х років, коли кладовище вже закрилось, десь от 48 років його закриття було. Зараз вже дійшли до шару фундаментів, але коли буде що знайдено остаточно, це буде тільки після того, як буде виданий археологічний звіт, і ми зможемо вже точно сказати, що це фундаменти Лазарівської церкви. Як захищаються законодавчо зараз такі архітектурні пам'ятки і як стежать за цим у Дніпрі? Пам'ятки захищаються, ну, по законодавству є процедура, є пам'ятки історії, археології, всі, ну, у них однакова процедура. Але іноді, ну, місто велике, не встигаєш подивитися на всі пам'ятки. Ми знаємо, що у нас є пам'ятки в Нових Кайдаках, і на Діївці, і на Ігрені. І, в принципі, нам надходять звернення громадян, або хтось виявив, щось сказав, і тоді ми виїжджаємо на місце, фіксуємо, складаємо якісь акти про правопорушення, або вживаємо заходів, бо, ну, зазвичай власники не знають, що іноді навіть не знають, що у них будівля є якоюсь пам'яткою. Дошки зараз, от якраз тендер завершився. Ми охоронні дошки плануємо за найближчі 50 днів. Той, хто виграв, учасник тендеру, розвісити дошки по фасадам, і тепер ніхто не зможе сказати, що не знав, що це пам'ятка. Дуже дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас. Я сподіваюся, що і архітектурні пам'ятки, і такі історичні знахідки вдасться зберегти. Про історичні пам'ятки Дніпра та їхнє майбутнє сьогодні у студії відкритого говорили з начальницею управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міськради Надією Лиштвою. Понад 20 тисяч звернень та більше ніж 128 тонн продовольчої допомоги. Усе це протягом карантину. Центр соціальної відповідальності Дніпра, створений за ініціативою Геннадія Гуфмана та команди партії «Опозиційна платформа за життя», призупиняє свою роботу. У карантин волонтери привозили продуктові набори літнім людям. Так допомагали самотнім пенсіонерам дотримуватися карантинних обмежень. Про результати роботи центру – далі в сюжеті. Завтра по вашему адресу запланирована развозка и доставка этого набора нашими волонтерами. Поэтому будьте, пожалуйста, дома. Дніпропетровський центр соціальної відповідальності працював протягом усього карантину. Завдяки спонсорським коштам 10 мільйонам гривень, які виділив керівник Дніпропетровської обласної організації партії «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гуфман, команда центру та волонтери змогли розвести більше ніж 128 тонн продуктових наборів. Їх отримали самотні люди похилого віку. Городською командою «Опозиційна платформа за життя» в кратчайші строки був создан офіс, організована робота центру, в якій працювали оператори клуб-центру, в якій працювали люди, відповідальні за закупку продуктів питання, за їх хранення. Долучилися до роботи центру сотні небайдужих городян. На базі партійних осередків у різних містах області налагодили роботу волонтерських центрів. До ініціативи Дніпра долучилися Кривий Ріг, Кам'янське, Новомосковськ, Синельникове, Павлоград, Тернівка, Нікополь, Покров та Підгородне. На наш призив відгукнулось більше 250 чоловік. Из этих людей мы создали там порядка 30 групп, тем самым у нас получилось охватывать просьбы о помощи, ну, не просто с каких-то вот центральных частей там каждого района, а и там самого дальнего конца Новокадацкого района, самого дальнего конца Самарского района. Наприкінці травня через пом'якшення карантину центр соціальної відповідальності свою роботу призупинив. Однак в ОПЗЖ обіцяють усі звернення з проханнями про допомогу, які отримали від мешканців до 22 травня, опрацюють і продуктові набори розвезуть адресатам. Оксана Корнієнко, Євген Коденцов, OpenNews, телеканал «Відкритий». Під Нікополем на місці обваленого мосту через затоку Каховського водосховища встановили понтонну переправу. Про це повідомляє служба автомобільних доріг області. Незабаром міст облаштують перилами, зовнішнім освітленням, світлофорами. Після цього ведуть в експлуатацію. Загальна протяжність понтонної переправи – понад 160 метрів. У конструкції 22 річкові ланки. Зводять переправу військові понтунери Збройних сил України. Для виконання робіт прибули 40 одиниць техніки та понад півсотні людей особового
нового складу. Історичний запуск людей в космос відкладено. Політ на Міжнародну космічну станцію нового американського корабля з двома астронавтами на борту відклали. Причини – погані погодні умови. Запуск скасували за 16 хвилин до старту. Наступна спроба старту – 30 травня о 22 годині 22 хвилини. Нову еру освоєння Всесвіту відкриють НАСА і приватна компанія Ілона Маска SpaceX. Місія отримала назву «Демо-2». Подивіться. Пуск можна буде онлайн. Це перший з 2011 року запуск космічного корабля з території Америки, на борту якого будуть люди. Не в басейні, а на стадіоні. Так дніпровські ватерполісти виходять з карантину. Після двомісячної паузи на перші тренування вийшла команда з водного поло Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. За тренувальним процесом стежила й наша знімальна група. 17-річна Сабіна спочатку просідає, потім біжить крос навколо стадіону. У спортсменки перший тренувальний день після тривалої перерви, пов'язаної з карантином. Капітан жіночої команди ДНУ з водного поло не може стримати емоції. Скучила за спортом та своїми колегами. Коли сидів два місяці вдома, постійно в заперті, ти приходиш на стадіон, приходиш, бачиш всіх, приходиш всі ці, бачиш м'ячі, резину, у тебе одразу така ностальгія, хоч і два місяці пройшло, але все одно. Воно так аж зараз дуже воодушевлене настроєння роботи. 20-хвилинний крос стадіоном, далі розминка на гімнастичних снарядах. Двомісячна перерва дається в знаки, і тепер важко набрати спортивну форму. Від фізичних навантажень швидко втомлюються ноги, збивається дихання та й маска заважає. Бігаємо зараз по стадіону і достатньо тяжело вже на п'ятому, на шостому кругу, вже ноги устають, забиваються ноги. Зараз у нас масочний режим, да? Дуже тяжело дихати, тому що маска не дає хорошого поступлення повітря і становиться плохо потім. Під час карантину деякі ватерполісти тренувалися і в домашніх умовах. Я підтримував форму, тренувався вдома, віджимання, прес, турнік вдома є, теж підтягувався, присідання. Відновлюємо нагрузки, які були постійно. Вливаємося в такий же робочий ритм. Далі спортсмени розбиваються на пари і виконують вправи із спеціальним м'ячем. Кожен з них важить від 3 до 5 кілограмів. Так як м'яч тяжкий, то це в першу чергу на силу. Сила броска тренується при цьому. Укріпляються мишці спини, мишці руки також при цьому. На чіткість, на точність, тому що все-таки м'яч тяжкий, треба все одно бросати правильно, бросати точно прямо в руку. Загальна фізична підготовка необхідна, акцентують спортсмени. Втім, вона ніяк не замінить заняття у басейні. А це головний фактор у цьому виді спорту. І біг треба, да, і робота на суші з м'ячом, все це треба. Да. Ну, основна – це наша середа, це вода, тому виповнити сухими тренуваннями тренування на воді, звісно, це невозможно. Юніорський чемпіонат України з водного поло відмінили ще в березні. Коли відновлять, поки невідомо. Та дніпровські ватерполісти мають всі шанси поборотися за медалі високого гатунку. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Неважливо, скільки тривають тренування, головне, щоб був результат. Адже здоровий дух у здоровому тілі. Я бажаю вам здоров'я. І залишайтесь з відкритим. Нехай щастить.